Доброго вечора. Це випуск новин на UA Буковина, і у студії з вами Максим Калінчук. Патрульні склали протокол про адміністративне правопорушення на директора департаменту житлово-комунального господарства міськради Володимира Башлея. Що потрібно зробити, аби проголосувати за місцем проживання, а не реєстрації? Міжнародний аеропорт Чернівці за минулий рік продемонстрував найбільший ріст пасажиропотоку в Україні. Детальніше про це і не тільки далі у випуску. Через порушення правил утримання доріг патрульні склали протокол про адміністративне правопорушення на директора департаменту житлово-комунального господарства міськради Володимира Башлея. Шевченківський районний суд протокол патрульним повернув на доопрацювання, бо у ньому не було підпису Башлея. Сам директор ЖКГ каже, йому не дали можливості ознайомитися з документом. Протокол про адмінправопорушення патрульні склали за зверненням водія, який на вулиці Кошового, 68, пошкодив своє авто через поганий стан дороги. Якщо трапляється вибоїна на дорозі, пошкодження дорожнього полотна, ми інформуємо відповідні інстанції департаменту для того, щоб вони вживали негайних заходів для встановлення знаків, а також заходів стосовно усунення цих недоліків. Якщо керівники деякі не вживають таких заходів, бо ставляться невідповідально, безвідповідально, то ми вже тоді реагуємо відповідно. Керівник патрульної поліції Чернівецької області каже, з початку року до них через погані дороги звернулося більше півсотні водіїв. Якщо дорога не відповідає нормам утримання, патрульні складають протокол про адміністративне правопорушення на балансоутримувача. У місті це – департамент ЖКГ. За словами Володимира Башлея, протокол патрульні принесли, утім підписувати його він відмовився, бо ті не дали ознайомитися з документом. Взагалі вони склали протокол по ситуації, про яку я навіть не знаю, там не був на місці, мене не проінформували, просто поставили перед фактом. Беріть, підпишіть. Я просив копії для того, щоб юристи опрацювали їх. На жаль, чомусь працівники патрульної поліції скривають цю інформацію. Приходили до мене декілька тижнів тому, приходили сьогодні, але з якимось новим протоколом. І та сама історія повторилася. Артур Шкроп каже, протокол без підпису Володимира Башлея повторно надішлють до суду. За один протокол щодо неналежного утримання доріг за рішенням суду балансоутримувач має сплатити штраф – приблизно 1000 гривень. Алла Подлясна, Володимир Дорош, Сергій Третяк, UA Буковина. На вулиці Героїв Майдану відновили роботи з розширення вулиці. Їх розпочали у жовтні минулого року. Взимку призупинили. Наразі на відрізку від вулиці Щербанюка до кільця біля готелю «Турист» працівники тролейбусного управління та інтернет-провайдерів знімають кабелі зі старих стовпів та кріплять на нові. Старі опори пізніше мають демонтувати для розширення дороги. Поставили, ви бачите, нові стовпи, і ми демонтуємо старі опори. Хотіли їх витащити цілком, воно не йде, так що будемо розбивати, срізати і демонтувати. Володимир Башлей сказав, що ввечері підрядник розпочне тимчасовий ямковий ремонт. Це є тимчасові роботи, які спрямовані на те, щоб усунути аварійність на цій ділянці дороги. Ці роботи не оплачуються з міського бюджету, вони проводяться за рахунок підрядника. Ми маємо зараз більш-менш нормальне погодні вікно, плюсову температуру на вулиці, немає опадів. Тому і працюємо. Станом на 20-ту годину латати ями на дорозі не розпочали. За словами Володимира Башлея, з наступного тижня на цій ділянці фірма-підрядник ПБС будуватиме колектор зливових мереж. На Буковині на президентських виборах голосуватиме 21 людина з інших регіонів України, а 30 людей з реєстрацією у Чернівецькій області голосуватимуть поза її межами. За даними Державного реєстру виборців, це найменший показник в Україні. Що потрібно зробити, аби проголосувати за місцем проживання, а не реєстрації – далі в сюжеті. Ірина Вітиша навчається у Чернівцях, а прописана у Тернопільській області. Дівчина каже, що у день виборів їхати додому не буде. Я хочу голосувати, так як це мої перші вибори в житті. Додому я не так часто їжджу, тому планувала би голосувати саме в Чернівцях, але поки що не задумувалася, які саме документи, куди потрібно підходити. Я бачила інформацію, що потрібно подавати документи, пред'явити саме, що я навчаюся в Чернівецькому університеті, і планую це зробити десь зараз, тому що ближче до виборів десь будуть великі черги.
Катерина Охременко переїхала до Чернівців з Луганська у 2014 році. Майже 5 років разом із сім'єю живе у Чернівцях і тут вперше за цей час голосуватиме на президентських виборах. Наша сім'я не заставила себе чекати, так як ми думаємо, що ближче вже к марту місяцю, все-таки це буде накладні, якісь очереди можуть бути і все. І ми вирішили з мужем зарані вже зробити собі, зафіксуватися, взяти цей підкріплений талон. Ми подали ці документи, буквально нам сказали, прийдіть через півгодини і заберіть ваш відкріплений талон, з яким ви вже підете голосувати по місту проживання. Для внутрішньопереміщених осіб з Криму та Луганської і Донецької областей, а також для військових, система зміни місця голосування спрощена. Для жителів Криму ніяких документів не потрібно, крім паспорта. Для жителів Луганської області, крім паспорта, ще повинна бути довідка переселенців. Військовослужбовці не передбачена зміна голосування, тому що вони у нас голосують вже за місцем дислокації військової частини. Тобто в них тимчасова зміна голосування не буде. У них автоматично це проходить, вони автоматично будуть в списках там, де вони проходять строкову службу. Кожен виборець має право проголосувати за місцем проживання, а не реєстрації. Для цього потрібно подати заяву про тимчасову зміну місця голосування до відділу Державного реєстру виборців та вказати адресу, за якою хочете проголосувати. До заяви потрібно додати документи, які доводять, що ви не можете голосувати за місцем прописки. Це можуть бути документи про відрядження, довідка з місця навчання, договір оренди житла, довідка про взяття на облік внутрішньопереміщеної людини, документ, що підтверджує право власності на житло, проїзні документи, путівка в санаторій тощо. З собою потрібно мати паспорт і його копію. До відділу Державного реєстру виборців треба звернутися не пізніше, ніж за 5 днів до дня голосування, а це до 25 березня 2019 року включно. За словами Дарини Липки, заяву на тимчасову зміну місця голосування можна подавати лише особисто. Перевірити своє включення до Державного реєстру виборців можна в кабінеті на сайті реєстру. Ілона Захарук, Сергій Третяк, UA Буковина. Сьогодні комісія зареєструвала 3 кандидатів на пост президента України: Тимошенка Юрія Володимировича, самовисуванця, Новака Андрія Яремовича, висунутого 24 січня 2019 року на 7-му позачерговому з'їзді політичної партії «Патріот», Журавльова Василя Миколайовича, висунутого 25 січня 2019 року на позачерговому всеукраїнському з'їзді політичної партії «Стабільність». Станом на сьогодні зареєстровано 37 кандидатів на пост президента України. Чернівціводоканал втрачає більше половини води через прорив та технологічні витрати. 42% цих витрат закладені в тариф на водопостачання. Їх компенсують ті, хто оплачують комунальні послуги. Щоб зменшити втрати води, водоканал планує оновити мережі у місті, реконструювати насосні станції у селі Біла, Магала і Рогізна та замінити найбільш зношені ділянки водогону Дністер-Чернівці. Згідно цієї програми, це забезпечення 24 години на добу водопостачання. Ми можемо казати, що зараз ми постачаємо цілодобово, але в зв'язку з проривами, то буває, що є перериви. Гроші на реконструкцію мережі водопостачання надає в кредит німецький державний банк. Це 17 мільйонів євро. Їх виділили у 2016 році на перший етап оновлення комунального підприємства. Досі ці кошти не використовували. У 2025 році Чернівціводоканал повинен розпочати віддавати кредит. Зараз працівники комунального підприємства пишуть тендерну документацію для першочергових витрат. Розпочати роботи, за словами Геннадія Дудки, планують цьогоріч. Це заміна мереж і найбільш зношених ділянок водогону та зонування затиском. Це розподілення міста Чернівці на 28 зон і 58 підзон, кожна з яких буде обладнана двома незалежними водами і регуляторами тиску. Тобто це дозволить локалізовувати аварії, це дозволить проводити ремонтні роботи, не відключати велику частину міста, а проводити ремонтні роботи в конкретній ділянці. На сесії міської ради винесли проект рішення щодо фінансової угоди з німецьким банком. Якщо депутати за нього проголосують, водоканал отримає грант на 350 тисяч євро. Його повинні направити на розробку технічно-економічного обґрунтування. За словами Геннадія Дудки, це потрібно банку, щоб знати, чи доцільно виділяти Чернівціводоканалу другий етап кредиту. А це приблизно 21 мільйон євро. Олена Дуняк, Роман Палатик, UA Буковина.
У Чернівцях п'яний водій намагався втекти від патрульних. Вночі екіпаж патрульних помітив автомобіль Volkswagen Passat, водій якого порушив правила дорожнього руху на перехресті. Вимогу зупинитися кермувальник проігнорував та почав тікати. На проспекті Незалежності він виїхав на тротуар, не зменшуючи швидкість, та зупинився лише під п'ятиповерхівкою, коли тікати не було куди. Водія силою дістали з автівки. Експертиза показала, що в нього в крові було 1,56 проміли алкоголю. На чоловіка склали 2 адміністративні протоколи за невиконання вимог про зупинку та за кермування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Автомобіль евакуювали на штрафмайданчик. Продовжуємо випуск. Міжнародний аеропорт Чернівці за минулий рік продемонстрував найбільший ріст пасажиропотоку в Україні. Про це повідомив міністр інфраструктури Володимир Омельян на прес-конференції. За його словами, пасажиропотік аеропорту зріс на 53%. Директор підприємства Борис Морський каже, впродовж 2018 року аеропорт обслужив 73 тисячі пасажирів, а це на 25 тисяч більше, ніж минулого. Також у нас зараз є зріст порядка 30%. Цього місяця у нас також збільшився пасажиропотік. От за рахунок того, що минулого року рейс виконувався, скажімо, було 6 рейсів в тиждень. За січень у нас було 7 рейсів за тиждень. Ми ввели нову світлосистему, і у нас було менше затримок порівняно з минулим роком. Аеропорт Чернівці має 2 регулярні рейси до Києва та Бергамо та 2 чартерні рейси в Анталію. За словами Бориса Морського, авіакомпанія МАУ з лютого по березень зменшує кількість авіаперельотів, тому рейс до столиці України відправлятиметься 6 разів на тиждень. У Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича та Буковинському державному медичному університеті існує ризик чергового спалаху кору. Про це говорили на засіданні оперативного штабу з реагування на епідемічну ситуацію із захворюваності на кір в області. Медики кажуть, з обох навчальних закладів 300 студентів виявили бажання зробити щеплення. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, цієї кількості замало, аби запобігти підвищенню захворюваності. Сьогодні на парах в Буковинському державному медичному університеті розповідали про вакцинацію проти кору, кажуть студенти. Думки молоді щодо необхідності вакцинуватись різняться. Дехто каже, що отримали щеплення в дитинстві і зараз робити не будуть, а хтось планує вакцинуватись повторно. Тільки що здавали сьогодні бумажки, хто хоче, той підписується, я не дав згоду. Як тебе буде, я куплю собі вакцину за гроші. Зроблю. З таким завалом в університеті дуже важко приділити собі якийсь час для того, щоб попікуватися про своє здоров'я, тому я думаю, що це хороша ідея. Може, подивимося, як наш колектив. Я поки що за. Що було у вас в дитинстві? В дитинстві так. Зараз не думаєте? Зараз так, ми плануємо. Дивлячись, які вакцини. Якщо вакцини індійські самі дешеві, то краще не надо. Якщо вакцини нормальні європейські, то можна і щеплювати. Я щеплений в школі. Зараз в області є 29,5 тисяч доз вакцини проти кору. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, від поліклініки номер 5, яка займається вакцинацією студентів, до них надійшла заявка на 300 доз препарату. Витишно небагато. Ми вирішили, що ми знову напишемо листи, ми їх готуємо зараз до медуніверситету і до керівництва національного університету для того, щоб вони можливо провели студентами зустрічі, пояснили їм проблему, і вони з інших областей, ми не можемо звернутися до первинки і запитати, де ми все можемо знати з їхніх слів, або вони повинні з дому брати довідки. В Буковинському державному медичному університеті кажуть, у навчальному закладі вже розробили спеціальні анкети. В них студент має вказати наявність чи відсутність щеплення та чи вже був випадок захворювання на кір. З понеділка анкети отримують всі студенти. Серед тих, хто не щеплений, їм задається питання, чи бажаєте ви щепитись. Якщо відмовляться, на жаль, ми не маємо елементів впливу на них. Ми будемо щеплювати лише тих, хто бажає. Нагадаємо, перший спалах кору в обох університетах зафіксували в жовтні. Тривав він до січня, і за цей час захворіли 148 студентів. Вікторія Танасійчук, Роман Пилатик, ЮА Буковина. Від завтра клієнти українських банків зможуть купувати іноземну валюту онлайн. Зрозуміло, що операції через онлайн-бенкінг, вони набагато менш витратні для банків з точки зору адміністративного навантаження, вони більш вигідні, тому я думаю, що багато банків вони будуть активно просувати цей продукт.
Про це сказав заступник голови Нацбанку Олег Чурій. Скільки банків від завтра запровадять таку функцію, заступник не знає. Одна з установ, що запропонує таку послугу – Приватбанк. Купити валюту можна буде у додатку «Приват24». Для цього потрібно мати рахунок, де зберігатиметься валюта, сказав Чурій. Відзавтра в Україні діятиме новий режим валютного регулювання. Зокрема, спростяться перекази за кордон та інвестиції українців в іноземні цінні папери. Схвалила закон про валюту Верховна Рада 21 червня. На цьому наш інформаційний випуск завершено. До зустрічі о 20:30.